З Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ ЕФ. Отже, вітаємо усіх, хто долучився до прямого ефіру Київ ФМ. Олег Борисов, Діма Білобров. Самого раночку тут для вас і це програма Київ голос тут. Ми завжди комунікуємо з нашими слухачами, з нашими телеглядачами, тому що цей ефір ми транслюємо на хвилях 98 ефм. І в ефірі телеканалу Київ. Так само ви можете. Дивитися нас на ютуб каналі Київ ФМ. Сьогодні будемо говорити про освіту в період локдауну. Це дуже важлива тема, тому що вже дуже скоро у нас складання іспитів. Дуже скоро все ж таки і літні канікули. Хоча вони я так розумію, канікули зараз тривають під час цього карантину. І сьогодні будемо на цю тему говорити зі Світланою Бабінець, начальником управління держслужби якості освіти у місті Києві. Вітаю вас. Вітаю. Ну і знову ж таки, я вибачу, да, власне, власне. я хотів тільки нагадати нашим слухачам і слухачкам, а також глядачам і глядачкам, що ви можете, звичайно, телефонувати нам 044-33-00-98. Це телефон прямого ефіру, ми почуємо ваш голос і ви зможете поставити будь-яке запитання. Також ви можете писати нам на Viber 098-009-98-98. Прочитаємо ваше запитання і поставимо нашій гості. Ну, що ж, будемо розпочинати потроху, пані Світлано? Перше питання до вас у загального характеру у період пандемії, у період локдауну, як перекваліфувалися і учні, і вчителі, і чи вдається пристосовуватися до нинішніх реалій? Розкажіть, будь ласка, узагальнено. Вітаю колеги, вітаю Олег, вітаю Дмитро. Рада сьогодні у вашій студії говорити про школу, говорити про якісну школу і про школу, яка перекваліфікувалася в період пандемії. Маю сказати, що якісна школа це середовище, у якому дитина щаслива. Така інформаційна кампанія, таку інформаційну кампанію розпочала Державна служба якості освіти України. Метою цієї кампанії компанії є забезпечення якості освіти, і проходить вона в рамках проекту супровід урядових реформ в Україні. Державна служба якості освіти України започаткувала низку інформаційних ресурсів, що таке якісна школа, і як її можна побудувати взагалі в цілому цю якісну школу, і в період пандемії як можна скористатися тими пропозиціями, які надані а, і розміщені на веб-сайті Державної служби якості освіти України на фей... на Фейсбук-сторінці управління державної служби якості освіти в місті Києві метою цієї інформаційної кампанії є інформувати всіх учасників освітнього процесу батьків. Учнів, вчителів, керівників шкіл, засновників про те, як можна зробити школу якісною не тільки в період пандемії, а школу якісною взагалі під час усього освітнього процесу. І оця школа якісна, якість цієї школи залежить в першу чергу, коли всі учасники освітнього процесу, яких я тільки що перерахувала, вони всі долучаться і вкладуть свою частинку до створення цієї якісної школи. Приклад на рівні засновника, як він може долучитися? А в першу чергу маю сказати, що засновник відповідає за матеріально-технічне забезпечення школи. Засновник відповідає за створення інклюзивного середовища у школі. При, в принципі за фінансування закладу в ролі освіти. засновника. Тут хто в ролі засновника в громади міста Києва виступає Київська міська рада, угу. виконавчий орган Київська міська державна адміністрація. І в місті Києві є також заклади освіти, не тільки комунальної форми власності, це є і приватні заклади освіти, і там в ролі засновника можуть виступати як фізичні, так і юридичні особи. І неважливо школа комунальної форми чи державної форми власності чи Приватної форми власності роль засновника це матеріально-технічне забезпечення закладу освіти, це інклюзивне середовище, побудова інклюзивного середовища у закладі освіти. Чи можна казати про якесь зрушення? От, наприклад, скільки вже триває ця реформа нині? Реформа розпочала свою роботу з прийняттям фактично закону України про освіту з 2017 року, але не можна сказати, що 5 вересня 2017 року Верховною Радою проголосовано закон, і з цього часу почалася реформа. Був великий досить підготовчий період до провадження цієї реформи, і далі ми вже маємо закон України про освіту, про повну загальну середню освіту. І відповідно, ми керуємося цими нормативними документами і впроваджуємо і створюємо якісну освіту. Зараз на чому можна заакцентувати увагу, що саме вже зроблено, або що активно вже доробляється в питаннях інклюзивності, комфорту і так далі. Знаєте, це питання засновника, що стосується інклюзивності, що стосується матеріально-технічного забезпечення, що стосується фінансування закладу освіти. Повноваження державної служби якості освіти полягають у вивченні закладу освіти, і це не просто вивчення. Не це не просто огульно вивчили. Закрили двері. Закінчився період вивчення моніторингу, і на цьому все закінчилося. Це вивчення, це проведення ін. Іститу він воно проходить у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Це інституційний аудит на вимогу реформи, яка сьогодні триває в Україні. Маю сказати, що інституційний аудит у закладах освіти міста Києва сьогодні, в цьому році, уже верніше, навіть можна сказати, уже 2020 році розпочато, в 20... в 2020 році пройшли інституційний аудит. Три заклади освіти, і в цьому році вже три заклади освіти також пройшли пройшли інституційний аудит, пройшли цю форму зовнішнього оцінювання закладу освіти. Але враховуючи, ми на квітень також запланували ще два заклади освіти на проходження інституційного аудиту. Але враховуючи ситуацію, яка сьогодні в Києві та й в усій Україні в цілому триває, ми знаходимося в червоній зоні. То, скоріш за все, ми маємо відтермінувати проходження інституційного аудиту. То я хочу сказати про цю форму оцінювання інституційний аудит. Це абсолютно нова форма оцінювання закладу освіти. Це зовнішнє е, оцінювання закладу освіти. Е, в цей період часу в закладі освіти інституційний аудит триває або 5 днів, або 10 днів. Е, педагогічна громадськість міста Києва знає, від чого це залежить. Чому в одному закладі інституційний аудит триває 5 днів, а іншому 10 днів. Це залежить від кількості працівників, які працюють у закладі освіти. Якщо 50, до 50 працівників працюють у закладі освіти, то в такому закладі освіти інституції. Не аудит проходить впродовж п'яти робочих днів. Якщо у закладі освіти працюють понад 50 працівників, то в такому закладі освіти здійснюється інституційний аудит протягом десяти робочих днів. І за цей період часу освітні експерти, які працюють у цьому закладі освіти, які здійснюють проводять зовнішнє оцінювання закладу освіти. Вони його проводять комплексне. оцінювання закладу освіти, і це оцінювання закладу за результатами. Проведення інституційного аудиту за результатами цього комплексного оцінювання закладу освіти. Освітні експерти надають висновок і рекомендації закладу освіти, і в цьому висновку е, зазначено, що потрібно закладу освіти, щоб покращити е, якість освіти. Я правильно розумію, це все в рамках ось цієї реформи, про яку ми так. говоримо спочатку? Так, це все в рамках цієї реформи. Цифровізація, от можливо, трошечки не в тему це питання, але дуже важлива цифровізація, тому що ми бачили випадки, коли вчителі. Е, Дуже хороші вчителі, але банально не знають, як в умовах пандемії діджиталізуватися в умовах пандемії, як провести онлайн якийсь курс. Скажіть, будь ласка, щодо цифровізації в українській нашій освіті чи є такий параграф? Де це впроваджується, де це вдосконалюється, звичайно, ми дуже багато над цим працюємо. І якщо ви згадаєте минулий рік, березень місяць 2020 року, коли вся країна пішла е, на локдаун, і коли школи пішли е, на так звані канікули, то можна сказати, що система освіти це була перша, яка швидко перекваліфікувалася і почала працювати з дітьми онлайн, тоді дуже часто критикували Тикували за неякісний матеріал за низьку критикують. підготовку вчителів і таке інше, річ у тому, що якщо нічого не робити, тоді не буде нікого і за що критикувати. Але якщо ми робимо і робимо перший крок, другий, третій, десятий, ми десятий крок уже набагато краще зробимо ніж перший крок, ми його вдосконалимо, і ми будемо говорити, що це вже якісніша підготовка вчителя. Для того щоб вчитель провів онлайн урок, його треба було навчити, і дуже багато Багато вчителів займалися самонавчанням, але тут підключилася і місцева влада, і підключилася і Державна служба якості освіти України, і Міністерство освіти і науки України, і було створено низку онлайн ресурсів, курсів для підготовки вчителя до проведення таких занять. Але перші такі заняття, звичайно, вони потребували, вони були, як ви кажете, можливо, недосконалі. Вони там вчилися всі, вчилися батьки, вчилися учні, і в першу чергу вчилися і вчителі, і керівник закладу освіти із а, своїми учнями і батьками, як провести цей урок, як працювати. Тому е Тут всі долучені до е, проведення е, уроків онлайн в чи це е, в Zoom, чи це Google Meet. Зараз у нас є достатньо багато платформ онлайн платформ, на яких можна провести е, онлайн уроки. Зараз ми маємо дуже багато ресурсів і знаємо вже як це робити. Ми вже на цьому дуже набили руку і вже розумні в цьому плані. Я пригадую, я пригадую свою школу, коли там мені вчителька казала Вілавров, вийди з класу і там і повернись вже в нормальному настрою. Щось таке. От я просто думаю, зараз в зумі вони як роблять. Вони кажуть, вилагінься, вийди і, і повернись вже нормально. і там вибачись. Я не знаю, як це зараз Знаєте, робиться. Е почуття гумору і для вчителя, і для учня в якісній школі є дуже важливим. Розумієте, тут дуже важливо, вчитель має засвоїти, е що він має поважати е учня. Він має поважати учня. Е коли учень у школі безпосередньо в класі на уроці, тоді цей учень є щасливий і він іде на урок щасливий, тоді коли коли ця дитина щаслива, вона нічого не боїться, вона не боїться принижень від вчителя, вона не боїться принижень від своїх однокласників. Ця дитина покаже свої знання набагато кращими і набагато якіснішими. Але ніхто не відміняв хорошу поведінку вчителя і через екран. Тому екран комп'ютера, коли вони коли працюють, знаєте, треба дуже підходити індивідуально до дитини. Треба враховувати врахувати, що в одній цій кімнаті, де працює дитина, там може працювати і мама і тато онлайн. І треба врахувати, що не всі сьогодні мають окрему кімнату не всі діти сьогодні мають навіть окремий гаджет, навіть окрему кімнату для проведення цих онлайн уроків. Але позиція, що дитина головна, що батьки, що діти, батьки і вчителі об'єднані спільними зусиллями, вони можуть побудувати якісну школу, і вони можуть зробити вони, можуть дитина досягне. Вона зможе засвоювати знання, засвоювати вміння і навички, які вона отримала у школі, і потім ці знання й вміння навички застосувати в своєму майбутньому житті. Скільки взагалі треба часу на впровадження цієї реформи у знову ж таки? Тому що знаємо, що це велика махіна освітня, велика і вона потребує багато сил і багато часу. Е ви правду кажете, Олег, ця реформа потрібна потребує дуже багато сил, сил і часу. І вона вже розпочала свою роботу. І, наприклад, на рівні, ми на рівні початкової школи, ми вже впроваджуємо нову українську школу. Я буду говорити безпосередньо за наші функціональні обов'язки Державної служби якості освіти України. Ми розпочинаємо впровадж, ми розпочали. Провадження інституційних аудитів, ми сьогодні говоримо про сертифікацію педагогічних працівників. Якщо я повернуся зараз до проведення інституційного аудиту, то він прийшов нам на зміну атестації закладу освіти. Якщо я зараз тільки що сказала про сертифікацію педагогічних працівників, то якщо все закінчиться добре, а сертифікація триває уже третій рік поспіль поспіль, то на зміну атестації педагогічних працівників прийде сертифікація. Ми Сьогодні говоримо в цій реформі, за яку відповідає безпосередньо Державна служба якості освіти України в цій частині, де ми кажемо про здійснення моніторингу якості освітніх процесів в закладі освіти. Ми сьогодні маємо навчити керівника закладу освіти та й всіх педагогічних працівників, і маю зауважити, що ми це активно дуже робимо. Як провести самооцінювання закладу освіти? Бо якщо я говорила інституційний аудит, проходить один раз на 10 років і. Ви можете подумати, що о закінчився інституційний аудит, експертна група пішла зі школи і гулярваніна і. І все, і на цьому крапка ні, сьогодні керівник закладу освіти розуміє, щоб для того, щоб до нього в школу прийшли учні, щоб е, для того, щоб е, в закладі освіти заклад освіти працював, йому потрібно працювати над ще однією позицією. Це самовдоско... самооцінювання закладу освіти. Це і хороша репутація. І це хороша репутація закладу освіти. І знаєте, як ми можемо дізнатися, чи здійснює самооцінювання заклад освіти чи ні? Ми можемо просто зайти на вебсайт закладу освіти, і там побачите положення про внутрішню систему забезпечення якості освіти. І це буде першим кроком, що заклад освіти здійснює самооцінювання. Але колеги, зауважу, що е, розміщене положення на вебсайті закладу освіти про внутрішню систему забезпечення якості освіти аж ніяк не говорить, що там дійсно може здійснюватися самооцінювання закладу освіти. Але це в першу чергу репутація закладу освіти. І маю сказати, що ми сьогодні Дали затвердили методичні рекомендації, як писати положення. Ми сьогодні маємо методичні рекомендації, як провести інституційний аудит. І ми сьогодні проводимо інституційний аудит за чотирма вимогами: це є освітнє середовище, це є освітні процеси, це педагогічні процеси і управлінські процеси. І за цими чотирма вимогами, за цими чотирма позиціями, керівник закладу освіти може здійснити самооцінювання закладу. Освіти. Світи для того, щоб не чекати 10, через 10 років наступного інституційного аудиту, він сам має бути зацікавлений у тому, як щоби, можна зацікавити як людину, можна... якщо так. вона буде перевіряти сама себе чи перевіряти свій заклад, як її зацікавити, зробити це чесно і самого себе чи саму себе покритикувати. Розумієте, коли керівник закладу освіти проводить самооцінювання, це вже перший цей крок. саме головне, колеги, треба зрозуміти, що і інституційний аудит, і самооцінювання закладу освіти не є критиканством. А за результатами проведення і інституційного аудиту цього зовнішнього оцінювання закладу освіти і самооцінювання це висновки. Зробити правильні висновки і зробити рекомендації. Якщо це на рівні закладу освіти здійснюється самооцінювання, то керівник закладу освіти має бути зацікавлений. Що десь у нас тут е, булінг цькування, оскільки ми провели анкетування батьків, анкетування учнів і керівник закладу за результатами цього анонімного повторюю анонімного анкетування. Він уже бачить, що тут у нас щось не так. В учень до нас немає звернень щодо булінгу цькування. Дискримінації в закладі освіти, але результати батьків і учнів анкетування показали, що діти бояться звертатися до керівника закладу освіти, до класного керівника з цього питання, що вони зазнали дискримінації, що вони зазнали цькування, булінгу, але однак не звертаються. І тут уже керівник закладу освіти має сам подумати, що йому треба зробити. Йому треба зробити низку заходів з учнями, залучити туди практичних психологів, соціальних педагогів. Є багато інших громадян, Майських організацій є залучити в тому ж числі і батьків, які сьогодні працюють і мають дотичні до дотичні до, до освіти, і можуть дуже багато допомогти школі запроваджувати якісну освіту. Я перепрошую, все ж хотілося б уточнити, як саме зробити так, щоб людина, ну, наприклад, директор школи умовний, був зацікавлений у тому, що він прийде і скаже: Ну, от, ви знаєте, в нас кількість... Булінгу в класі просто перевищує всі норми. Я не думаю, що йому вигідно це сказати. А він цього не скаже, тому що це означає, що він порушить Знаєте, є принципи сповіді. Оце анкетування незалежне батьків і учнів це як принцип оцієї цієї сповіді. Це незалежно. І якщо у учителя є ось такі. Mm, є такі дані, він провів це анкетування, то він в першу чергу не, не маже, це Він не має права зайти в клас і сказати, от того і того учня булили, цькували, дискримінували. Це колеги антипедагогічно. А кожен е, керівник закладу освіти, кожен вчитель е, закінчував педагогічний вуз і вивчав там практично психологію, і вивчав там педагогіку. І хто як не він повинен це знати, хоча. Ви мені зараз кажете, і я це розумію, трапляються випадки абсолютно інші, де ну бувають інші ситуації. Але знову ж таки кажу: якщо нічого не робити, ситуація не зміниться, і ми не покращимо, і не зробимо школу якісною. Тому ми маємо дуже багато робити кроків для того, щоб дитина у закладі освіти почувала себе комфортною. Я вам чесно скажу, от я абсолютно вас підтримую. Єдине, що постійно я постійно задаюся цим питанням, чому стільки людей, які йдуть у вчителі, чому вони є? Таке дуже часто зустрічається, вони прям відверто ненавидять дітей, і оце мене інколи дуже дуже сильно турбує, як так як так виходить. Я розумію, що система не ідеальна, і таке інше, але все одно дуже часто хочеться, хочеться зрозуміти мотивацію внутрішню, uh -huh. все ж таки хотілося перейти до е, саме пандемічних заходів е, і запитання, можливо, е, більш філософського характеру, е, наскільки ми можемо, і наскільки що ми можемо взяти з. Тих змін, які відбулися під час пандемії, що ми можемо взяти у майбутнє і що залишиться з нами вже після того, як коронавірус мине. Дивіться у частині Державної служби якості освіти. Давайте, колеги, повернемося Дмитро до того, що ви сказали, що дуже багато вчителів йдуть в освіту і ненавидять дітей. Ненавидять, так. зневажають дітей. Знаєте, а я маю сказати, що ми маємо робити інформаційну кампанію і казати і розказувати. Про тих вчителів, які люблять дітей, які люблять свою роботу. Дуже багато в нас є таких передач, коли ми говоримо про вчителя, про керівника школи, де де все класно, де добре, де вчитель любить свою роботу, де вчитель приходить на роботу. Мало таких. Вот по, погодьтеся, мало таких сьогодні у засобах масової інформації, таких сьогодні в меседжів, що школа це добре, що школа це якісно, що школа є безпечна, що тут є, що тут на. Вчаю дітей, що тут дають знання. Якраз сьогодні в нас є дуже багато таких меседжів у суспільстві. Вкидається, що школа це зло і школа це небезпечно. Тому, колеги, я маю говорити і я хочу сьогодні донести оцей меседж про якісну школу у суспільстві. Після завершення карантину на, на, на продовження вашого запитання так, так. з чим ви ми вийдемо? Ми вийдемо набагато більш диджиталізовані. Ми сьогодні дуже вправно е, і вчитель, а учень, і подавно шестирічна дитина дуже вправно користується всіма засобами комп'ютер, з всіма засобами гаджетами, Вміє використовувати пошукові різні системи, знає, як знайти ту чи іншу відповідь на питання, яке поставлено. Ми вийдемо з цією, ми вийдемо з цією позицією, де ми набагато краще і вправніше працюємо із засобами і інформаційно-комунікаційними засобами на рівні державної служби якості освіти. Ми розпочинаємо почали впроваджувати інституційний аудит. Це зовнішнє оцінювання закладу освіти. Ми його розпоч... продовжимо впроваджувати. Ми розпочали сертифікацію педагогічних працівників. Ми далі це будемо впроваджувати, бо ми бачимо, що це є позитивно. Але пандемія внесла низку змін. Якщо ми в 2019 році я говорю про сертифікацію зараз, починали сертифікацію і виїжджали на місце і могли дивитися, як вчитель урок проводить в класі безпосередньо в класі. То зараз ми також пристосувалися. І це дало нам можливість, і ми зараз онлайн вивчаємо, як вчитель проводить урок онлайн, і у нас є цілі техніки, як вивчити які, які ми маємо туди застосувати комунікації, щоб вивчити і е, рефлексію вчителя теж побачити, е, поспілкуватися з ним, е, як він це відчуває, і останнє питання до вас. Дві хвилини до завершення ефіру. Е, заклик, найголовніший заклик до вчителів та до учнів для того, аби допомогти, умовно кажучи, реформувати. Осві... освіту в цілому, щоб іти на краще, заклик з упевненістю. Кажу, що вчителі кажу з великої літери: вчитель, учень, засновник, керівник закладу освіти, батьки. Якщо вони спільно разом будуть працювати спільними зусиллями, спільними прагненнями будуть працювати, то школу зробимо якісною, і дитина буде щасливою. Бо в центрі уваги у нас сьогодні дитина. Дякую, дякую вам дуже за те, що ви долучилися до ефіру. Дякую за ваші прагнення, тому що насправді все починається з освіти, а вже потім іде робота, кваліфікація і так далі. і так далі. Ну що ж, будемо завершувати потроху. Я нагадаю, говорили сьогодні про освіту, говорили сьогодні про важливе про дітей та вчителів, про учнів і вчителів. Я нагадаю, що начальник управління державної служби якості освіти у місті Києві Світлана Бабінець була у нас в гостях. Також нагадаю, що цей ефір можна переглядати на Ютуб каналі Києва і так само в ефірі телеканалу Київ, дякуємо до речі, за питання, яке надсилали наші слухачі на наш стеді. вайбер. Деякі питання ми поставили нашому спікеру. Ну що ж, будемо завершувати завтра вже о 8-й годині. Києвонінг шоу Києва ФЕМ продовжує вас інформувати про останні новини нашого міста. А вже продовжуємо ще... спілкуватися з важливими і цікавими. Обов людьми. Обов'язково і так само. Будемо спілкуватися із нашими слухачами і телеглядачами, тому в будь-який момент можете надсилати свої повідомлення на наш студійний вайбер 098-009-98-98 і так само телефонувати у прямий ефір. 044-33-30-98. Друзі, залишайтеся з нами. Знову ж таки, дякуємо пані Світлані за те, що були з нами сьогодні. і Пояснили в деталях все, що у нас відбувається в освіті. Ми з Олегом борисом знову ж таки повернемося завтраки в голос о 10.30, Традиційно вже традиційно. Ційно, і ми будемо знову ж таки говорити на важливі для Києва та й не тільки для України також теми. Залишайтеся з Києвом, залишайтеся з нами і всім пока.